Доброго дня, мене звати Валько Вадим, юрист громадської організації «Донбас-СОС». Наша команда за підтримки та у співпраці з партнерами українським інтернет-телебаченням «Укрлайф-ТІВІ» здійснює роз'яснення основних положень законодавства, які стосуються сфери забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб, а також громадян України, які проживають на тимчасово непідконтрольній території України. Ми розповідаємо про основні випадки порушення таких прав, а також про варіанти поведінки для їх відновлення. Темою сьогоднішньої нашої передачі буде порядок призначення субсидій внутрішньопереміщеним особам, оскільки на сьогоднішній день ця тема є достатньо актуальною у зв'язку з початком опалювального сезону. І так, основним нормативним документом, який регулює порядок надання субсидій, є постанова Кабінету міністрів номер 848 про спрощений порядок надання населення субсидій на оплату житлово-комунальних послуг, на оплату скрапленого газу, рідкого та твердого побутового пічного палива. Кому призначається субсидія? Загальне правило, субсидія призначається одній із зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. Тобто для отримання субсидії у особи повинна бути відмітка у паспорті про зареєстроване місце проживання або перебування. Проте в окремих випадках субсидія також може призначатись на підставі договору оренди особі, яка фактично там проживає, хоча вона там і не зареєстрована. Як правило, саме такі випадки найбільше трапляються у ситуаціях призначення субсидій для внутрішньопереміщених осіб. Також потрібно наголосити, що останніми змінами в даний порядок надання населення субсидій було додано пункт про те, що субсидія може призначатись навіть у випадках, не передбачених самим порядком. В такому випадку районні в місті Києві, державні адміністрації, сільські, селищні, міські ради, виконавчі комітети можуть приймати рішення про призначення таких субсидій. І в такому випадку субсидія призначається за рахунок не державного бюджету, а коштів місцевих бюджетів. Куди потрібно звертатись за призначенням субсидій? Для цього особі, яка бажає отримати субсидію, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення, відповідно виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради або районної державної адміністрації. Для призначення субсидії особа подає вичерпний перелік документів. Це заява про призначення субсидії, декларація про доходи і витрати на всіх осіб, які зареєстровані або осіб, які фактично проживають в житловому приміщенні, а також у випадку призначення субсидії на підставі договору оренди подається також договір оренди даного житлового приміщення. Вимагати надання будь-яких інших документів, не передбачених постановою 848, заборонено прямо. Заяву, декларацію можна подати як особисто, так і за допомогою засобів поштового зв'язку, так і за допомогою електронної пошти з використанням електронно-цифрового підпису. Також важливим у призначенні субсидії є те, що вона не призначається у випадку, якщо будь-хто з зареєстрованих осіб або осіб, які фактично проживають в житловому приміщенні, здійснив купівлю товарів довгострокового вжитку, це земельні ділянки, нежитлові, житлові приміщення, інше нерухоме майно, або здійснив купівлю послуг одноразову, крім певних видів послуг, наприклад, послуг медичного характеру, пов'язаних з забезпеченням життєдіяльності особи, на суму більше 50 тисяч гривень. Тобто, якщо особа, будь-хто з членів сім'ї, які фактично проживають, здійснили купівлю таких послуг або товарів на суму більше, ніж 50 тисяч гривень, протягом останніх 12 місяців субсидія не призначається. Крім того, субсидія не призначається у випадку, якщо у особи, яка звертається за призначенням субсидії, є заборгованість з оплатою житлово-комунальних послуг за попередній період у сумі, яка перевищує 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян, на сьогоднішній день це 340 гривень. В такому випадку особа повинна або сплатити цю заборгованість, або укласти договір про реструктуризацію, або оскаржити її в судовому порядку. І навіть до винесення судового рішення вона може оформити і отримати субсидію, надавши документальне підтвердження процесу оскарження цієї заборгованості в судовому порядку. Також важливим моментом є врахування доходів для призначення субсидії. На сьогоднішній день визначення тих доходів, які включаються або не включаються до сукупного доходу сім'ї, здійснюється на підставі
знову ж таки, постанова Кабінету міністрів про затвердження методики обчислення сукупного доходу сім'ї для всіх видів соціальних допомог. Як правило, враховуються саме систематичні платежі, соціальні виплати, заробітна плата і так далі, і не враховуються одноразові виплати. Крім того, важливо зазначити для внутрішньопереміщених осіб, що щомісячна грошова адресна допомога для покриття витрат на проживання, в тому числі оплату житлово-комунальних послуг, так звані переселенські виплати, не враховуються при призначенні всіх видів соціальної допомоги, в тому числі субсидії. Тобто їх включати в декларацію про доходи не потрібно. Також важливим моментом при всіх процедурних питаннях оформлення субсидії на підставі договору оренди є форма цього договору оренди, а також визначення ціни договору оренди. І так, загальне правило, відповідно до Цивільного кодексу, порядок, умови, підстави, форма договору оренди визначається самим Цивільним кодексом. І в Цивільному кодексі в статті 811 чітко передбачено, що договір оренди укладається у письмовій формі. Тобто достатньо просто підпису орендодавця і орендаря. Не потрібно нотаріальне засвідчення такого договору. І в випадку, якщо в управліннях праці соцзахисту населення в відділах призначення субсидій від вас вимагають саме нотаріально засвідченого договору оренди, знайте, це неправомірно і вимагайте все-таки, щоб вони прийняли документи, там, договір оренди в простій письмовій формі. Також щодо ціни цього договору оренди, то потрібно розглядати дві ситуації. Перша – це якщо на місцевому рівні сільською, селищною, міською радою прийнято рішення про визначення мінімальної суми орендного платежу за здачу нерухомого майна в оренду фізичними особами. Якщо місцевою радою прийнято таке рішення і визначено мінімальну суму за один квадратний метр, то в такому випадку договір оренди, ціна в договорі оренди не може бути меншою, ніж визначене рішення місцевої ради. У випадку, якщо такого рішення місцевої ради не приймалося, сторона договору орендодавець-орендар вправі самостійно визначити ціну договору оренди. Це може бути як оплата житлово-комунальних послуг, так і визначення ціни, наприклад, в розмірі неоподаткованого мінімуму доходу громадян, тоді немає ризику там, несплати якихось податків саме власникам житлового приміщення. Досить часто проблемним питанням для внутрішньопереміщених осіб є призначення субсидій власникам житлового приміщення, який там не зареєстрований, відповідно, він не має ніякого договору оренди, оскільки там дане житлове приміщення – це його власність. Часто внутрішньопереміщені особи мають змогу придбати житлове приміщення, наприклад, це стосується якихось переважно сіл, селищ або невеликих районних центрів, де ціна такого житлового приміщення не є настільки високою, як у великих містах. Проте, купивши таке житло, вони не можуть оформити субсидії, оскільки в нас передбачено, що призначення субсидій здійснюється або особі, яка там зареєстрована, або особі, яка проживає там на підставі договору оренди. А власнику, який має правовстановлюючі документи на житлове приміщення, призначити субсидії фактично неможливо. Проте, знову ж, нагадаю про останні зміни, що на підставі окремого рішення районної в місті Києві, Севастополі, державної адміністрації, виконавчих комітетів сільських, селищних, міських рад можна призначати субсидії у випадках, не передбачених порядком. І потрібно розуміти, що в такому випадку субсидія призначається за рахунок коштів місцевого бюджету. Щодо субсидій, також варто зазначити, що у випадку якихось неправомірних дій управлінь праці соцзахисту населення завжди потрібно подавати письмову заяву в двох екземплярах, зареєструвавши її з вхідним номером. Один екземпляр завжди залишається у заявника, де особа буде просити обґрунтувати причини відмови в неприйнятті документів, відмови в призначенні субсидії або обґрунтувати причини необхідності надання якихось додаткових документів. Крім цього, варто звертатися на урядову гарячу лінію за коротким номером безкоштовним 1545, залишати відповідну скаргу, і в такому випадку особі також повинна прийти письмова відповідь Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації з відповідним роз'ясненням, а також вжитими заходами щодо цієї скарги. Важливо також зазначити, що не потрібно особі, яка звертається за призначенням субсидії, оформлювати на себе особові рахунки, оскільки відповідним порядком призначення субсидії це не передбачено, тобто достатньо просто заяви, декларації і у відповідних випадках договору оренди.
Також щодо строків призначення субсидії, то субсидія призначається з місяця звернення, але не більше, ніж 12 календарних місяців. При цьому субсидія призначається на опалювальний і неопалювальні сезони. На сьогодні у нас опалювальний сезон з 1 жовтня, який буде діяти до квітня. І тут важливо зазначити, що якщо особа звернеться за призначенням субсидії протягом 2 місяців з дня початку опалювального сезону, то субсидія призначиться саме з 1 жовтня. Тому всі, хто звернеться за призначенням субсидії до 1 грудня 2017 року і мають право на субсидію, субсидія призначиться їм саме з 1 жовтня, тому у вас є ще місяць, щоб звернутися до цієї субсидії, надати всі відповідні документи, щоб вона була призначена. Новацією останнього часу саме в порядку призначення субсидій є монетизація субсидій, так звана. Це виплата в готівковій формі суми зекономленої частини субсидії. Порядок надання субсидії у нас наступний. Особа звертається за її призначенням, подає декларацію, відповідно до цієї декларації враховується сума обов'язкового платежу і відсоток, який покривається державою. Ці кошти перераховуються на суб'єкт господарювання підприємства, основи організації, надавача послуг. В кінці опалювального сезону відповідним актом-розрахунком цей суб'єкт господарювання повертає зекономлену суму субсидій до державного бюджету. І кожна особа, яка зверталася за призначенням субсидії, може звернутися до 1 вересня до управління праці соціального захисту населення з заявою про бажання отримати в готівковій формі зекономлену частину субсидії. І такі кошти виплачуються або на банківський рахунок, або за допомогою установ Укрпошти особі безпосередньо готівкою. Тому, знову ж, держава стимулює осіб при зверненні за субсидії здійснювати певну економію і мати мотивацію отримати саме в готівковій формі ці зекономлені кошти. Тому, підсумовуючи загальний порядок призначення субсидій для внутрішньопереміщених осіб, ми розуміємо, що, як правило, це звернення на підставі договору оренди. Договір оренди укладається у простій письмовій формі, він не потребує нотаріального засвідчення. Питання ціни договору оренди залежить від того, чи визначено, чи не визначено на місцевому рівні мінімальний розмір платежу за оренду нерухомого майна фізичними особами. Якщо його не визначено, то сторони вправі визначати самостійно цю ціну, в тому числі визначати суму в неоподаткованому мінімумі доходів громадян чи в результаті оплати житлово-комунальних послуг. У випадку, якщо у вас є якісь додаткові питання щодо визначення видів доходів, щодо порядку звернення, подачі документів, щодо призначення субсидії, ви можете звертатись за номером безкоштовної гарячої лінії Донбас СОС 0800-309-110. Також ви можете писати нам на онлайн-приймальню, яка знаходиться в інтернеті на нашому сайті за адресою donbassos.org в розділі «Юридична допомога» під розділі «Онлайн-консультація». Дякую.